перше, це треба багатий ґрунт. Троянда росте і квітує цілий сезон, і тому треба її регулярно підживлювати. Мало того, що треба посадити її на сонячному місці, багатий ґрунт, і 3-4 рази за сезон її треба підживлювати комплексними добривами. Тоді, так, весною обов'язково формовочна обрізка. Потім підживлення, полив. При поливі треба мати на увазі, що вода не повинна попадати на листя. Тоді троянда буде хворіти грибковими захворюваннями. Тобто полив тільки знизу. Потім укриття на зиму. Оце дуже такий трудоміський захід, і тому ми розширюємо асортимент троянд, які не потребують укриття. Ми підживлюємо мінеральним добривом, покупаємо нітроамофоску, таку просту, якщо 2-3 рази підживлювати, і десь, починаючи з вересня, можна підживлювати тільки калійним і фосфорним добривом, і зменшувати полив, щоб не стимулювати ріст троянд перед зимовкою. Тобто не вносити азотних добрив і скорочувати кількість поливів. Приблизно 60 на 70 сантиметрів. І додати, дивлячись, який ґрунт, якщо додати, що у вас є, компост, там гній. Якщо це гній, щоб він лежав рік. Свіжий гній зносити не можна. Як так носять під картоплю свіжий гній, такого не можна робити під троянди. Він повинен полежати рік. І це додати в цей ґрунт, перемішати, чи слоями якось, шарами класти. Ну, добре заправити яму. Якщо це щеплена троянда, то зараз рекомендується місце щеплення заглибити десь на 10 см. Після цього уплотнити ґрунт, потім полити і бажано після посадки ще трошки окучити троянду, щоб вона не пересихала верхні пагони, тому що корні ще не прижилися, а пагони можуть пересохнути. Канадські троянди. Троянди виведені в Америці, дуже хороші, стійкі. Канадські троянди – це такі, як John Davis, Hope for Humanity, Modern Fire Glow, Alexander McKenzie, ще деякі. І американські – це Music Box. І хорошо перезимував, кстати, з англійських троянд сорт Пілігрим. Це паркові троянди, троянди, які суто для озеленення. Вони мають великі кущі до 3 метрів. Вони не уражуються хворобами, вони не потребують зимового укриття. І вони квітують приблизно на 2-3 тижні раніше всіх решти троянди.